жіночий погляд на лідерство і успіх, розповідають мемуари Морін Шике, колишньої голови модного дому «Шанель», яка щойно, її книга «Без ярликів» вийшла у видавництві «Моноліт». Дуже така пізнавальна книга, дуже добре оформлена, на хорошому папері, може стати достойним таким подарунком. І як видання, яке добре видано, може стати окрасою книжкової полички будь-якої бізнес-вумен в Україні. Але попри те, що вона добре виглядає ззовні, вона ще й дуже цікава і вартісно написана зсередини. Звичайно, в українських реаліях ті бізнес-спогади чи бізнес-рекомендації, про які йдеться у книзі Морін Шике, навряд чи вдасться використати. Вона все-таки набагато інтенсивніше, набагато динамічніше. І набагато непередбачуваніше бізнес-життя. Ну, але разом з тим подивитися про те, яким чином відбуваються справи в цивілізованому світі, як жінка робить кар'єру, яким чином вона добивається успіху, що їй в цьому допомагає. І при цьому вона може вибудувати і сім'ю збудувати, і завести дітей. І доволі тривалий час підтримувати відносини з своїм чоловіком. Хоча потім, зрештою, шлюб цей завершується розпадом. Але тим не менше, після 20 з гаком років у шлюбі, воно все завершується, так би мовити, цивілізовано. Люди не бігають один за одним, не ділять майно в судах і не кидаються один в одного камінцями. І все це можна дізнатися з книги Морін Шике. Дівчинка з середнього заходу народилася ще в 1963 році в Сполучених Штатах Америки в Сент-Луісі і робить кар'єру потім в Європі, вчиться в Єльському університеті, захоплюється в Францію. От Франція, тут в неї, так скажімо, проходить такою червоною лінією через цю книгу, що це любов до французької культури, до французької мови, вона дала можливість і по-особливому ставиться до світу, і до сексу, і до культури, і до моди, і до одягу. І от саме французька культура дала можливість за великим рахунком зробити кар'єру. Ну, тож, в мемуарах от Морін Шике пише про те, що вона така, ну, єврейка за походженням, з середнього заходу, проста дівчинка. Ну, але з іншого боку, коли ми читаємо ці мемуари, все-таки ця проста дівчинка вчилася в Єльському університеті. А Єльський університет – це мало того, що входить в Лігу Плюща, так це ще й загальновизнана така річ, що фактично, якщо Гарвард готує еліту для всього світу, то Єль готує еліту для Америки. Це елітний навчальний заклад, і тут така простота до певної міри оманлива. І треба відзначити, що така от хороша базова освіта – це фундамент от кар'єри в західному світі, про що можна дуже яскраво пересвідчитись, читаючи цю книгу. Дуже така цікава штука, от вона розповідає, і звідки взялася ця любов до Франції. Виявляється, батько дуже полюбляв і французькі вина, і виноградники, і теж така простота до доволі оманлива, тому що в нас, скажімо, в 60-х роках собі таке виявити навіть на рівні там секретарів ЦК доволі складно, щоб хтось собі там колекціонував французькі вина. Ну, але от чим привабливість капіталізму, що проста за спогадами Морін Шике єврейська родина може собі дозволити все, що батько колекціонував французькі вина. І прищепив дитині, дочці своїй любов до Франції, до французької культури, французької літератури. Якось воно так все разом пірнуло у душу Морін Шике. У підлітковому віці вона потрапляє на стажування у Францію, і там вже починає свою і поступово і вчиться, і хоче пізнати Францію, і зробити там початок бізнесову кар'єру. Лореалі вона працює трохи, і навіть там якісь робить певні успіхи, і пізнає французьку культуру, як вона розкриває весь світ всіма барвами, і там набагато вона і вільніша, а разом з тим і організованіша, і простіше дивиться на дуже багато складних речей, в тому числі і на сексуальність. І все це допомагає в майбутньому Морін Шике робити кар'єру. Їй вдалося попрацювати і в Франції, а потім і в Сполучених Штатах Америки. Дуже цікаво звернути увагу на те, що таким чином рекрутинг відбувається, пошук кандидатів для, скажімо, керівних посад у західних корпораціях. От вона вже зробила кар'єру і в західних компаніях, і в Сполучених Штатах Америки, і Морін Шике там працює і в марках, і The Gap, і Old Navy виводить на ринок, і вже така досить така впевнена керівничка. І тут її шукають, виходить на неї фірма Chanel, і говорять про те, що от, мовляв, нам би було цікаво з вами попрацювати, чи ми дивимося, що ви по своєму стилю, ви доволі так би вписалися у наш бренд. І там, ну, вона поговорила, там все, наче там якісь тестування, і наче вже от там мало би якесь бути, і потім вони кудись щезають. І там проходить кілька місяців, і вона вже думала, вже і думати забула, що там, так би мовити, туди кликали, і думала вже, що все, не підійшла, а тут ні, з'являється, що от, мовляв, ми говорили із власниками, і підбирали кандидата, і ми зійшлися на вас, що ви справді наш кандидат. От не характерний якийсь
Ну, принаймні, я те з того, що читав про наш, про бізнес в Україні чи на просторах колишнього Радянського Союзу, чи в Східній Європі, якось такого підходу у нас ще до підбору керівних кадрів нема. А от уже в Європі, в світі вони, як бачимо, кращі світові бренди, коли вибирають керівника, то вони не поспішають, вони дивляться, як його цінності дійсно співвідносяться з цінностями компанії, яким чином вона буде впливати, що це, якщо такий новий керівник прийде, дуже вони переживали, що чи не прийде, чи не почне там перетряхувати всю компанію, щоб вона дасть їй можливість працювати далі тому творчому колективу і зрозуміє проникнутися ідеалами модного дому Шанель і вивести його разом з тим на новий рівень. І от Морін Шике це вдалося. Дуже цікава також її сімейна історія, як коли вона робила кар'єру, на певному етапі їй довелося сконцентруватися все-таки на бізнесі, більше уваги на тому, щоб роботі приділяти. А чоловікові довелося зайнятися дітьми і сім'єю. Ну, благо, він там займав така робота, що він там як інвестор виступав, то він міг із дому інвестувати. Але тим не менше, от такий формат, що чоловік більше займався дітьми, а вона займалася бізнесом, вони зуміли знайти. І це допомогло разом з тим зробити кар'єру. Так що міцний тил свого часу допоміг Морін Шике, так би мовити, зробити цю чудову бізнес-кар'єру. В цілому книга корисна, варта уваги. Ну і, звичайно, вона привертає увагу все-таки до французької культури, що такий навіть якось, що чим, що може допомогти в кар'єрі. Навіть якщо, можливо, не допоможе вам в кар'єрі, то французька культура допоможе вам розрадити себе в житті і добре організувати побут, і розібратися в гастрономії, в винах, в сирах, і навчитися приємно проводити час. Єдине, що я би відзначив, що, так скажімо, з недоліків, чого мені не вистачало в цій книзі, що фотографії. Фотографії було би варто, щоб було більше, тому що все-таки Морін Шике доволі цікава сама по собі жінка, і цікаво те, як все-таки книга про моду, про модний дім Шанель і про там з Геп торгову марку і за Олд Неві, які, як це все ці нововведення їхні у моді, як воно це все виглядало, було б добре це все бачити, тому що трошки воно так, скажімо, книга добре це все описує, але якщо подиви, за українською звичкою українець мусить на це все подивитися і треба, скажімо, побачити, воно би було зручно, щоб це все було під рукою. Ну і ще можливо один такий невеличкий недолік, скажімо, дати ці всієї кар'єри, вони винесені в самий кінець книги. А якщо б вони були зразу під рукою, от там от щось відбувається, там в Парижі, це там 85-й рік, а це там Нью-Йорк і чи Сан-Франциско і 2007-й. І воно зразу би якось тебе орієнтує, ти краще бачиш, де це відбувається, воно було б дуже зручно. Але в цілому я мушу відзначити, що книга корисна, пізнавальна і варта уваги. А як подарунок, то практично ідеальна річ.